Вітаю маленьких спортсменів та їх батьків. Сьогодні поговоримо про поставу. Постава – це звичне положення тіла під час руху і спокою. Уміння тримати своє тіло додає нам приємний зовнішній вигляд і дуже впливає на стан нашого здоров'я, дихання, роботу серця, шлунку та інших органів. В наш час ми дуже багато часу проводимо з телефонами в руках. Спина згинається, м'язи послаблюються і виникають проблеми не тільки у дітей, а й у дорослих. Пропоную виконати дуже прості вправи з палицею. Це і профілактика, і допомога, якщо вже є проблеми.